фальсифікації. Янукович тоді не став президентом, не став? Це факт. І тоді люди повірили, тоді люди отримали, що вірити, і вони знали, що вони йдуть за правду. І зараз ми з вами також знаємо, що ми йдемо за правду. Тому нам просто треба не опускати руки. Нам не треба вірити у цю брехню з телебачення, що всі однакові. Все однакове. Не ходіть на вибори, не ходіть на вулиці, сидіть вдома, пийте пиво, ходіть там на футбол, і більше вам нічого не має бути цікаво. Тому що якщо більше нічого не цікавить людей, тоді за вас обирають вашу владу. І за вас вирішують ваше майбутнє. І якщо ми так дозволимо їм робити, то ми з вами покинемо ще.